Доброго ранку та смачного сніданку усім любителям кіно. Напевно, ви помітили, що прокидатися вранці стало складніше, а прогулянки вечорами стали скоріше тортурою, аніж розвагою. Так, прийшла осінь, а з нею і дощі, поетична романтика, фотосесії дівчат у вологому, не від дощу листі, та мертвий сезон у кінематографі. Журбиночка! Та все ж таки у осені є один величезний плюс. Цієї холодної пори все налаштовує на те, щоб взяти кружечку чаю, загорнутися у теплий плед та подивитися новий сезон улюбленого серіалу. Якщо ви не знаєте, який саме переглянути, то у мене є декілька багатосерійників, про які ви, можливо, навіть не чули. Отже, поїхали. Много лет я старался быть хорошим парнем, героем в белой шляпе. Я не становлюсь таким, как они. Я один из них. Hey! Ти що робиш, чудило? Произношу лучшу річ із Доні Браско. Якщо ви любите ситкоми, то вам просто необхідно оцінити серіал про поліцейські будні «Бруклін 99». Перше, що підкуповує – прекрасний гумор та різноманітність персонажів, яких геніально передають чудові актори, серед яких Енді Семберг та Террі Крюз. Старик, все нормально? Какой-то ти нервний. Да, все отлично, супер. Кажется, он мертв. У 2014-му серіал отримав «Золотий глобус», який просто так не роздають. На даний момент йде вже четвертий сезон ситкому, тому якщо ви досі не знали про нього, вам буде чим зайнятися найближчі пару тижнів. Та якщо під осінню хандру комедії вам не заходять, тоді вашу увагу може привернути драма «Американська історія злочину». Перший сезон якої розповість вам про усі подробиці скандально відомої кримінальної справи «Народ проти О.Джей Сімпсона». Не дивлячись на те, що хроніка судової тяганини може здатись нудною, геніальна режисура та монтаж прив'язують погляд до екрану до самого кінця. Алло, це О.Джей Сімпсон? Да, з ким я говорю? Я детектив Том Ланч із поліції Лос-Анджелеса. У мене плохі новини. Вашу бувшу жену Ніколь Сімпсон убили. Акторський склад більш ніж крутий. Джон Траволта, Кьюба Гудінг-молодший та головна зірка Девід Швиммер, який зіграв адвоката Роберта Кардашіана, батька тих самих. Не дивлячись на те, що у нашій пам'яті Швиммер закарбувався як Рос із друзів, він, здається, знайшов нове покликання, адже ідеально вписується у драматичні ролі. І ще одна драма за його участю, яку варто переглянути, це «Накорми звіра». Приятного апетиту. Спасибо, шеф. За шефа. За шефа. Двоє друзів, талановитий кухар, який щойно вийшов з в'язниці, та овдовівший сомельє, що має проблеми з алкоголем, вирішують відкрити спільний ресторан. Протягом лише першого та поки що єдиного сезону на поверхню випливає настільки багато проблем та скелетів у шафах, що сумувати не доводиться. Окремої уваги заслуговують також сцени приготування їжі та навіть заставка, які говорять про креативність та високу якість режисури. Це ще не всі серіали, які варті вашої уваги, та про інші я розповім вже завтра. А на сьогодні у мене все. На все добре і до наступних кіношедеврів!